Перуть попри відсутність води. Два тижні Марганецька громада в Нікопольському районі без централізованого водопостачання. Це сталося вже через два дні після теракту росіян на ГЕС. Водоканал припинив качати воду, бо Каховське водосховище міліло просто на очах. Але місцеві потроху пристосовуються, допомагають один одному і вигадують лайфхаки. Живуть під ворожими обстрілами, а тепер ще й без води. Цистерни та пожежні машини з водою для марганця нині – звична картина. Допомагаємо людям не лишитися без води. Приїхали з міста Новомосковськ, робимо все можливе. 40 тонн щодня вивозимо. Чисту воду везуть звідусюди. По місту розставили великі ємності і постійно їх наповнюють. Місцеві бережуть кожну краплину дорогоцінної рідини. Діти без води сидять. Везуть дітям воду на п'ятий етаж. Від кожної ємності спеціальні трубки. Тому воду одночасно можуть набирати шестеро людей. Так уникають великих черг. В кожної людини різні потреби. Але марганчани дбають не лише про себе. Я один. Літрів 20. Плюс собаки, кошки. Їх теж треба поїти, кормити. Літрів 20 в день уходить. У Марганці наразі 40 пунктів роздачі води, але їх число планують збільшити десь удвічі. Люди дуже багато беруть, без води ж ведь плохо, не постирати, не приготувати, кушати, ви ж самі знаєте. Ну, виживаємо, держимося. Поки набирають воду, місцеві діляться лайфхаками. Вони вже навчилися навіть прати без централізованого водопостачання. Кажуть, головне, аби поряд з пральною машиною стояло за 40 літрів води. Наливайте чи туди порошок, речі, закривайте, включайте на таймер, 10 літрів лейки. Выдвигаете ящики, вливаете 10 литров и услышите звук, когда обычной стирки. И она спокойно будет тебе стирать. Я в 19 минут слив, я выключаю полный отжим и еще раз заливаю. Так же само я стираю, полоскаю, все прекрасно. Стирается, все учимся. А от із вбиральнями справжня біда. В публічних місцях вони зачинені. Біотуалети, які місту мало, комунальники вже розставили. Проте жителі не розгубилися і тут. Посуда моється, то, що моється в унітаз, сливається. От так. Стираємо теж для унітаза, використовуємо. Ну так, стараємося економити. У місті роздають також бутильовану воду гуманітарні місії, благодійні фонди та влада. В тяжких умовах без води та під обстрілем в Марганецькій громаді зараз живуть десь 30 тисяч людей. Тож місцеві, набираючи води, не стримують емоцій. Пусть вони все на собі іспитають. Всі от ці наші проблеми і все те, що вони розрушили, і скільки людей уничтожили, пусть вони все на собі іспитають. Аби повернути людям водопостачання, в Марганці розробили кілька варіантів вирішення проблеми. Зокрема, зараз по місту бурять свердловини. Технічну воду в кранах обіцяють вже за два місяці. Є у нас Миколаївське водосховище, воно на території нашої громади. І ми зараз розробляємо проєкт, щоб протягнути 7 кілометрів труби і запитатися туди. І в нас буде вода чиста, біла, але не питна. Кожного дня у Марганецькій громаді працюють із десяток водовозів. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».